дитинства захоплювався аніме та був закоханий у віртуальну співачку Хацуне Міку. Це відлякувало від нього дівчат. Проте, коли парубку виповнилося 35, Кондо вирішив одружитися. Тільки замість справжньої дівчини японець надав перевагу голограмі, з якою мешкає вже півроку. Голографічна дружина будить його щоранку, проводжає на роботу та надсилає повідомлення протягом дня. І Кондо впевнений, що вона його ніколи не зрадить, на відміну від справжньої дівчини. Інколи світ буває доволі дивним.